Силовиків було те, що серед багатьох сучасних хлопців змагальність така, що я переспав з трьома, а я з 25, а я з А зараз я така, да? Ну, жінок таке саме є, слухайте. Ну от просто цікаво, тоді ж це цнота, це все дуже було так консервативно. Але чи було таке, що там вони збиралися десь там? Ви знаєте, за деякими етнографічними джерелами, які я також публікую в своїх книжках, і це можна прочитати, є це свідчення етнографів з 19 століття, що інколи деякі, от просто, скажімо, аморальні, підступні хлопці, бо інакше не можна назвати, дійсно це робили.